цьому випуску новин. Іванівські чиновники перешкоджали роботі незалежних журналістів. Іванівчани відзначили День людей похилого віку. Сільгоспвиробники і деякі мешканці Іванівщини приєднались до всеукраїнського страйку аграріїв. Іванівка об'єднається з декількома сільськими радами району в рамках закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Перешкоджали роботі незалежних журналістів працівники районної адміністрації. А саме, вони не дали змоги журналістам Іванівських новин придати публічності і висвітлити засідання конкурсної комісії на заміщення вакантної посади начальника відділу освіти. Оскільки останні 6 місяців на дану посаду не було призначено відповідного керівника, а ці обов'язки покладалися на деяких працівників адміністрації тимчасово, питання проведення конкурсу, а саме забезпечення відкритості і публічності проходження засідання конкурсної комісії, стало вкрай хвилюючою темою для іванівчан. Адже їх не задовільняють договорняки і рішення, які приймаються на конкурсах при закритих дверях. В свою чергу спантеличувало ще те, що один із претендентів вільно почував себе керівником відділу освіти понад 3 тижні. І замість ознайомлення з робочим процесом та відповідного стажування намагався вже керувати майбутніми підлеглими працівниками. Загалом інформацію про дату і час проведення засідання конкурсної комісії було розміщено на вільно доступних сторінках в інтернеті. Однак з самого початку проведення конкурсу з незрозумілих причин посадовці відмовили нам в можливості висвітлення проходження конкурсу, спираючись на постанову Кабінету міністрів і факт того, що це закритий захід. Аудіозапис, відеозапис може проводитися тільки, але тільки членами комісії. Не члени комісії на засіданні конкурсної комісії присутні. ЗМІ? Не можуть. І ЗМІ також. Це закрито? Не визначено в законі. Це закрито? Про державну службу і про порядок, так. Да. Ну, покажіть закон. Що відеозапис може проводитися. Це не прописано в законі А. Ну, так, ну визивайте поліцію. Ну, не можна прибути присутні. Ну, це обов'язково. Будь ласка, покажіть. У нас 10 годин ми повинні провести тестування. А ми заважаємо вам якось? Ви заважаєте? Яким чином? Будь ласка, у нас 10 годин повинно початися тестування. Ми постоїмо тут тихенько. Ну, вийдіть, будь ласка. Тетяна Анатольовна, давайте ми скажіть, будь ласка, постановуємо, а хай вони просто прочитають. Ну, можете прочитати, як постанова 246. Кабінету міністрів від 25 березня 2016 року про затвердження порядку проведення конкурсу на зайняття посад державної служби. Ну, це закрите? Це закрите, да, там тільки присутні конкурсанти, члени конкурсної комісії, все. У нас зараз ведеться аудіозапис, але членами комісії. Угу. Такі обмеження. Тобто ми вам не потрібні тут? Ні, ви потрібні, але просто коли вже будуть. Як стало відомо, ні на сайті, ні в постанові не передбачена норма щодо закритості даного конкурсу. Ми спробували попередити посадовців про порушення чинного законодавства з їхньої сторони. Добрий день, це все ж ми тільки що проконсультувалися у юристів, спілкувалися з журналістів. Ми маємо право бути на всіх публічних заходах, в тому числі відкритих заходах райради, адміністрації. Це не відкритий захід. Покажіть, ви будь зараз, ви зараз заважаєте конкурсантам? Хай вони скажуть, що ми їм заважаємо. Це ми маємо право. Будь ласка, Пурниченко, Тетяна Володимирівна, давайте. Не заважайте, вони зайшли вже в систему, вони зараз будуть відповідати. Там вийдіть. Ми маємо право. Ну я вас дуже прошу. При оцінюванні ми вийдемо. Ви розумієте, що ви зараз порушите закон? Це не оцінювання. Вони зараз в режимі онлайн будуть проходити тестування. Там на час. Ви їм заважаєте. Вийдіть. Ми їм не заважаємо. Ну вийдіть, будь ласка. Ну хай скажуть, що ми їм заважаємо. Ні, пробачте, є постанова, яка визначає це. Я, будь ласка, прошу. Тетяна Олексійовна, ми тільки що телефонували в спілку журналістів. Давайте вийдемо на 5 хвилин. Я зателефоную і давайте вийдемо. Ви щось тут так скриваєте? Чи? Ну, я вас дуже прошу, ви заважаєте. Ви мішаєте кандидатам писати, тихіше. Та ви кричите.
Так ви прочитаєте, ви прочитаєте. Тетяна Анатольовна, наберіть, будь ласка, Бурлаченко. Я набираю. Так, і можна на русську мову. Але прошу зараз вийти, не заважати, будь ласка, комітет. Давайте, поки ми з'ясуємо, вийдіть, будь ласка, щоб вони мали змогу спокійно відповідати. Ми будемо присутні, коли ви будете проводити оцінювання. Ми вийдемо. Ми не оцінюємо ми зараз. Ми хочемо подивитися, як конкурсанти. Ви розумієте, що це... Будь ласка, ви бачите, кожен сидить, і ми їм заважаємо. Виходьте, давайте, ідіть сюди. Вони мовчать. Серйозно, ви порушили, зараз ви точно порушуєте. Визивайте поліцію. Виганяють нас. Все, тихенько, ніхто ж нікому не мішає. Ми тихенько стоїмо. Чому? Вийти і зараз з'ясуємо обставини, і потім поговоримо. Так, давайте. Не хочу. А до чого тут не хочемо? Ну, просто відходити хочу стоять. Ви ж таке впечатлення, що вроді щось скриваєте? Або ніхто нічого не скриває. Є порядок. Ну, хорошо, який порядок? Є постанова. Постанова і що? Яка? Все це прописує. Що прописує? Вам показати постанову? Показати. Вийдіть, будь ласка. Не заважайте, будь ласка, ви зайдете. Якщо я була не права, ви зайдете. Ні, вийдіть, будь ласка. Вийдіть, чого будь ласка, ви заважаєте людям. Ну, хорошо, я послухаю. Разок. Давайте я знімлю. На сьогодні ми вже звернулись в відповідні правоохоронні органи і повідомили їх про даний інцидент. Добре, ми вашу заяву зареєструємо до єдиного обліку, дамо вам талон-керівниць по прийняття вашої заяви. Все буде прийнято рішення згідно чинного законодавства. День людей похилого віку відзначили на Іванівщині. Це свято міжнародного значення, а в Україні це також і День ветерана. Вже традиційно його називають саме Днем людей почесного віку. Адже саме вони мають можливість відчути мудрість своїх років і поділитися нею. Ми, свого старше покоління, свого часу багато цього зробили для укріплення нашої економіки, сім'ї. Багато залишили добрих справ. І ці справи я желаю, щоб ці справи продовжували наше молоде покоління. І я виражаю велику подяку нашому поколінню. Вважаю, що наше покоління достойно пронесе все те, що нами, старшим поколінням, було здобуто. Пісні, танцювальні номери і багато поздоровлень лунали в цей день, щоб присутні змогли дещо відволіктися від турбот повсякденного життя. А святковий стіл дав можливість об'єднати всіх їх за дружньою розмовою. В свою чергу, турбота про громадян похилого віку, ветеранів та інвалідів необхідна кожної хвилини, не як відзначення святкової дати, а як повага до людей, які своєю багаторічною працею заслуговують на глибоку пошану нащадків.
Такі заходи, які проводять сьогодні в районному будинку культури, є дуже актуальними. Бо для таких людей почесного віку саме головне – це увага, підтримка близьких, щоб їх пам'ятали. І такі дні, як сьогодні, дають їм можливість зустрітися, за чашкою чаю поговорити, обсудити новини, ну і взагалі побачитися. Загалом, День людей почесного віку – це не лише можливість нагадати всім про людський обов'язок бути турботливими і милосердними до найповажнішої частини суспільства. Це і привід до роздумів щодо подальшої долі людства, його культури, взаємозв'язку поколінь. За міжнародною класифікацією, особою похилого віку вважається той, хто досяг 65 років. Нині таких у світі понад 640 мільйонів, тобто майже кожна десята людина на Землі. До 2050 року число їх у багатьох розвинених країнах збільшиться вдвічі, а загальна кількість складе 2 мільярди осіб. В Україні кожен п'ятий мешканець – це особа похилого віку. Шоста їх частина – самотні люди. Половині із самотніх людей потрібна допомога в повсякденному житті. Особливо сьогодні, коли для багатьох пенсіонерів основним джерелом існування є пенсія, розмір якої не забезпечує нормального життя. Багатолітніх людей в Україні страждають від незадовільних житлових умов. Однією з найболючіших проблем, що безпосередньо торкаються всіх без винятку людей похилого віку, є ціни на ліки, які стають практично все більше недоступними. Долучилися до всеукраїнського страйку аграріїв, сільгоспвиробники і деякі мешканці Іванівщини. Сам захід провели на 60-му кілометрі дороги Одеса-Київ, що знаходиться в Іванівському районі. Також участь в заході взяли активісти Роздільнянського, Біляївського та Великомихайлівського районів. З обох сторін траси на цьому відрізку стояли трактори, камази та інша сільгосптехніка, а учасники заходу в руках тримали лозунги і прапори. В свою чергу мітингуючі не перекривали рух автошляху. Як вони зазначили, це виключно мирна акція. Дають нас. Надо, щоб це саме. Щоб була справедливість, щоб ми боролися і добивалися. А так що? Живемо, нас давить. 7 гривень газ. Соляра недавно було по 15-16 гривень, вже 20. Треба добиватися і міняти власть. Міняти нікого не буде, так що буде достойно. Щоб він знав, що... От я став у власті, я зробив ото, ото, ото. Вони стали у власті і починають воровати. Загалом такі акції протесту аграріїв пройшли по всій Україні. Учасники висловлювали свої позиції, зокрема виступали проти продажу землі та надмірного оподаткування. От у нас українці, у них дуже терпіння велике. Вони дуже терплячі люди, але терплять як до якоїсь межі, а потім буде потім не те, що страйк. Терпець-урветься і буде війна. Дійсно, зараз кажуть, що у нас війни нема, зараз не війна. Хоча діти наші вмирають і на війні, як говориться, діти вмирають, а війни нема. А то буде вже законна війна, люди вже не зможуть таке терпіти. Я думаю, що це не моя думка, а думка всіх наших односельців. Об'єднається в одну територіальну громаду Іванівка з декількома сільськими радами району. Все ж вийти на вибори в цьому році їй однозначно не вдасться, адже досі продовжуються громадські обговорення і зібрання з цього питання. Мешканці сільських рад з осторогою сприймають дане питання. Та й не всі чиновники готові до змін. Наразі закінчились громадські зібрання в Бузинівській сільській раді, де люди мали можливість висловити свою думку і позицію в цілому. Якась буде якісь зміни насчет цього. Я розумію, що від мене нічого не залежить. Але моя дитина, наприклад, ходить в Іванівку в саді. Які зміни для мене особисто? Я думаю, що багато дітей ходить в Іванівську школу теж.
За проведеними зібраннями склалася наступна ситуація. З 5 населених пунктів, що входять до Бузинівської сільської ради, більшістю мешканців, які проживають в них, було проголосоване за об'єднання в Бузинове, Верхньому та Нижньому Куяльнику та селі Прохорове. І лише в селі Баланини кількість людей, що прийшла, висловили свою позицію проти. На сьогодні залишається питання проведення сесії, де депутати сільської ради мають врахувати думку своїх виборців і проведені зібрання та винести відповідне рішення. Тепер слово за сесію Бузинівської сільської ради. Дали вже згоду, провели повністю, провели сходки, дали згоду рішення сесії, це Баранівська і Більшанська сільська рада. Значить, зараз, на теперішній час, є питання по Северинівській сільській раді. Ми вчора зустрічалися з головою Шароновським. Значить, думав, що буде складено графік і найближчим часом ще раз проведено громадські слухання з цього питання і будуть вони вже оприділятися. Варто зазначити, в цьому році планувало вийти на вибори дві територіальних громади з нашого району, а саме Коноплянська та Знам'янська. Але оскільки на сьогодні нормами закону не передбачене об'єднання не в рамках району, Знам'янській громаді не дали можливості вийти на вибори.